Скажіть, будь ласка, ми маємо як діяти? Ми маємо чекати, поки ви знайдете координати? Вони шукали і виживали, як могли. Скажіть, будь ласка, як люди, які тут займалися військовою підготовкою, отак їх відправили? Скажіть. Значить, цих людей, напевно, ми разом ставити на трибунал, так? Ну так, ну, так, на військовий трибунал, бо це люди, які не зацікавлені, відомі, які були, ні, і які були зацікавлені, щоб їх там просто як м'ясо полукали. Нам просто цікаво, розумієте? Ми люди, які давно живемо тут і все знаємо. Ми знаємо, що на паперах ви зараз можете зробити все. Що вони пройшли підготовку не відомо. Ну так і було. Вже і зробили, скоріш за все. Фамілію. Хто там вам наказує? Фамілію. Ви повинні давати. Треба сказати.